Сейчас жесткий вопрос задам. У нас выбор скоро. Осталось буквально 5 дней. У вас нет ощущения, что мы можем проснуться в другой стране? Хотілося б оптимістично сказати, що ні, що настали якісь там незворотні зміни. Ще десь рік тому мені здавалося, я постійно повторював тезу, що українці як нація подорослішали після Майдану, після війни. Зараз в мене вже трошки менше оптимізму, але я з іншого боку теж би не хотів сіяти якусь паніку. Що важливо, що незалежно від того, хто буде президентом після цих виборів, ми не маємо права розслабитися. Нам треба буде працювати з будь-яким керівником, змушуючи його працювати для України. В мене немає впевненості в жодному з кандидатів, що от як тільки оберуть цього, все стане прекрасно. Так само в мене немає якогось такого, знаєте, абсолютно панічного страху, що якщо оберуть когось з цих кандидатів, все пропало, давайте будемо емігрувати. Через це мені категорично не подобається риторика більшості, абсолютної більшості політиків, учасників передвиборчих перегонів, які малюють якийсь апокаліпсис. Якщо виграю не я, України не стане, Україна залишиться. Україна залишиться, і ми змушені будемо працювати для того, щоб ця Україна залишалася українською. Це буде непросто, очевидно, що буде залежати від того, хто виграє ці вибори, наскільки нам активно треба буде працювати з ним, протистояти цьому кандидату, але в будь-якому випадку мусимо працювати. Найстрашніший сценарій, який може бути реалізований, я думаю, що це, власне, одна з ставок Російської Федерації, це те, що вибори фактично не відбудуться, що вибори будуть зірвані, що почнуться якісь сутички, що президента практично не буде. Тобто це оптимальний, насправді, сценарій для Російської Федерації. Через це мені здається, що я вже про це писав на Фейсбуці, користуючись вашим ефіром, теж це повторю, ми, як громадяни України, маємо вимагати від всіх кандидатів в президенти України заяв, обіцянок, що вони обіцяють не застосовувати силу під час і після виборів. Тому що ми вже чули якісь заявки, що якщо будуть вибори сфальшовані, ми можемо застосувати силу. Хто це може бути? Які це сили можуть бути? Очевидно, що я переконаний, що саме це і буде головним російським сценарієм для 2019 року. Хаос. Руська весна 2014 – це зовнішня агресія, руська весна 2019 – це посіяння внутрішнього хаосу. І нам треба бути дуже пильними, для того, щоб ці вибори пройшли спокійно, для того, щоб зрозуміти, що ми маємо сприйняти результат цих виборів, навіть якщо нам дуже не сподобається цей результат, і не маємо права для того, щоб опустити руки, не знаю, там емігрувати, сказати, що досить, мені вже ця країна поламала, носить іншу.